9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Трьох українських бійців поранено на сході країни. Минулої доби окупанти обстрілювали позиції військових майже 30 разів. Били із важкого озброєння. Бої тривали на усіх напрямках, повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. За інформацією розвідки, армійці знищили двох бойовиків. Наші кореспонденти напередодні побували на одному з найгарячіших опорних пунктів армійців. Хлопці закріпилися майже на околицях окупованого Донецька. Попри щогодинну агресію ворога, не відступають. Репортаж Геннадія Вівденка. Далі. Кілька місяців під Петровським районом Донецька українські бійці рили окопи в тилу противника. Українські воїни захищаються від противника ще й такою сіткою. Противник з того боку нічого не бачить, а ми зариваємося в окопах все глибше і глибше. Під захистом сітки за кілька місяців хлопці спорудили укріпрайон під окупованим Донецьком. Хлопці, я ж кажу, що раз молодці, бо копали і зимою, коли був мороз, мінус 20. От. І заметілі, дощ і сніг, самі бачите, все зроблено своїми руками. Бойцові це честь і хвала, що він це зробив. Вдалося, по суті, ще одне поле в декілька гектарів повернути під контроль України. На даний момент достатньо успішно. Позиція постійно укріплюється. Активна оборона вдалим маневром зайшла у тил російським окупантам. Така сама маневрена війна північніше під Авдіївкою. Противник тут геть не дотримується перемир'я. Ну, зараз там бойчишка у нас на посту стоїть, він все це смотрить. І вони ж бігають там, як мурав'ї, считай. Йде війна. Ну, відповідати, звісно, приходиться, тому що якщо не відповідати, то вони ж, звісно, полізуть. Ну, вже відповідає. Ну, весело десь так, я говорю. Олександр на найгарячішому напрямку Авдіївської промзони під Донецькою фільтрувальною станцією. У рідному Кременчузі другий син склав нещодавно шкільний іспит. Олександр тільки-но після пробіжки уникав вогню ворожого снайпера. Дуже скучив за родиною. Дуже сильно скучаю. Ми з ним вже 20 років в місті. Вона 14-го року, як говориться, чекає. Я її сильно люблю, свою сім'ю. Противні мішають позвонити, якби, ну, не хочеться, щоб слышала то, що, ну, не розстраювати її, ще помимо своїм нервним розговором, і ще то, що там твориться вокруг. Після короткого перемир'я ремонтникам вдалося відновити електропостачання ДФС. Вода в Авдіївці знову є. Українські воїни продовжують активну оборону. З нами Бог, він нам допоможе. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Анатолій Воробій. Новини телеканал Інтер з Донецької області. Прогрес є, прориву немає. У Берліні цієї ночі завершилися переговори міністрів закордонних справ Нормандської четвірки. Вони тривали майже 5 годин і, як заявили дипломати, були конструктивними. Домовилися зробити все необхідне для дотримання режиму припинення вогню на Донбасі, забезпечити відведення важкого озброєння і розмінування території. Наголосили також на необхідності пришвидшити обмін заручниками. Окремо обговорили перспективи миротворчої місії ООН на Сході. З цього питання компромісу досі немає через надто різні позиції України та Росії. Ми домовилися доручити політичним директорам МЗС наших країн і далі вести переговори про параметри можливої миротворчої місії ООН. Вони відбудуться найближчим часом. Обидві сторони, Україна і Росія, підтримують цю ідею. Але уявлення про те, яким має бути мандат цієї місії і на якій території вона буде розташована, дуже різняться. Тут наші позиції знаходяться у різних всесвітах. Між нами дійсно всесвіт. Ми по-різному розуміємо наші домовленості, ми абсолютно різному розуміємо, яка має бути місія. Наша логіка – це має бути реальна місія для території всього окупованого Донбасу, яка має поступово перебирати контроль і, звичайно, допомагати і в встановленні реальної безпеки, і в контролі над важким озброєнням, і потім в реальному розброєнні, а потім, коли безпека буде досягнута, потім переходити до питань організації вільних і чесних виборів. Вільних і чесних виборів на основі стандартів ОБСЄ.
Франція та Німеччина готові допомогти у розмінуванні території на сході України. Про це заявив голова французького МЗС Жан-Ів Ле Дріан за підсумками зустрічі нормандського формату. Обидві країни запропонували виділити на це додаткові гроші та забезпечити консультації експертів. Підкреслив Ле Дріан важливість безпеки цивільних об'єктів інфраструктури. Йдеться, зокрема, про фільтраційну станцію у Донецьку. Жоден гравець команди «Карпаталія», що взяла участь у чемпіонаті світу серед невизнаних держав, не має українського громадянства. Про це заявили у Закарпатській облдержадміністрації. Скандал розгорівся напередодні, коли стало відомо про участь і навіть перемогу цієї команди у псевдопершості. Спортсмени грали у формі кольорів угорського прапора, а на футболках мали логотип Закарпатської області. З'ясували, що у команді були українці, які мають угорський паспорт. Правоохоронці пообіцяли поспілкуватися з футболістами, щойно ті повернуться до України. Є вихідцями із Закарпаття. Зараз вони є, ну це очевидно, що з угорськомовних регіонів, угорці за національністю, які колись грали, певна частина з них, кілька людей грало з них і за закарпатські футбольні клуби, а потім переїхали на постійне проживання в Угорщину і грають там за угорські футбольні клуби різного рівня. Екологічне лихо на Черкащині. Річка Сухазгар поблизу села Хвильово-Сирочин перетворилася на справжню вигрібну яму. У забрудненні водойми місцеві жителі звинувачують очисні споруди сусідньої Золотоноші, але тамтешні посадовці звітують, що їхні стоки у межах норми. Це вода? Це не вода, це... Ані запахом, ані кольором ця водойма вже давно навіть не нагадує колись кришталево чисту притоку Дніпра Сухузгар. Місцеві жителі кажуть, річку труять 2 десятиліття, але в такому стані вона ніколи не була. Якщо б весною качки плавали, жаби і риба тут було, чисто було, а тепер що це вони зробили? Через забруднення річки у навколишніх селах забруднені і ґрунтові води. Жителі Хвильово-Сорочина водою свердловин та криниць навіть городи перестали поливати. Воно трохи постоїть, воно... Через катастрофічну ситуацію з річкою люди вийшли на акцію протесту. Сільська голова Даньгів розповідає, причиною забруднення сухої згарі стали неочищені стоки, які зливає сусідня Золотоноша. Наприклад, амоній іони тут перевищує в 16 разів, фосфат іони в 2 рази, хімічне споживання кисню в 5 разів. Це течуть, вибачте слово, це фекалії, от населення міста Золотоноші та підприємці, які діють в місті Золотоноші. До пікетників приїхало і керівництво Золотоноші. Начальник там тешнього водоканалу запевняє, у стоках перевищення норм забруднення не суттєве. Тобто тут навіть 1,5 рази нема перевищення. А? Да. Коли норми було... скиду, ХСК, хімічного споживання кисню. Коли сніг був у воді. Понімаєте? Тобто коли є протока води, тобто коли є рух річки, вона не стоїть, вона не гниє. Це околиці Золотоноші. Саме тут брудні води потрапляють у пересохлу річку Сухазгар. За кольором та запахом начебто очищена вода мало чим відрізняється від самої гнилої річки. Ну тут, бачите, поки вона стікає, вона як мило. Якийсь порошок, якесь мило, якийсь інший запах. Там відрізняється тим, що вона просто туди попадає, там вона відстоюється. Обурені селяни вимагають від чиновників конкретних дій. А поки що жителі сусіднього села Благодатне перекрили шлюзи, щоб ядучі нечистоти не потрапили у Дніпро. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. У Львові згоріло приміщення однієї з найбільших спортивних баз для військових. Про загадкові деталі пожежі та чому правоохоронці не виключають версії підпалу, розкажуть наші кореспонденти. Спортивно-стрілецький комплекс Міністерства оборони України. Його призначення – прищепити військовослужбовцям любов до спорту. Тут тренувалися чемпіони світу, олімпійські чемпіони України зі стрільби, біатлону та інших видів спорту. Понад сотня відомих імен. Те, що сталося минулої ночі, довело до розпачу навіть директора комплексу. Це єдиний комплекс в Україні, якого такого масштабу, де можна було проводити змагання різного рівня. З кульової стрільби, з луку так само. Це олімпійська база.
А починалося все так. 2:30 ночі до пожежної служби надходять дзвінки з різних куточків міста. Жителі повідомляють, відчувають їдкий запах диму. Де джерело загоряння, не знають. З пожежної частини виїжджають кілька автомобілів, щоб з'ясувати, де зайнялося. Горіла будівля спортивно-стрілецького комплексу Міністерства оборони України в народі СКА. Видно неозброєним оком. Я там дивився перше відео, що знімали там і мої сусіди, і все решта, що в трьох місцях палало, було запалено в трьох місцях. Тобто, на мою думку, і як більшість людей вважає, що це був планомірний підпал. З якою метою, вам не можу сказати. Скоріше за все, щось треба було списати. Рятувальники не на камеру розповідають цікаві деталі. Під'їзд до резервуару, призначеного для гасіння пожеж, був заблокований. В екстреному режимі їм довелося спилювати металеві ворота, щоб дістатися до басейну з водою. Втім, громадських активістів такий збіг обставин не дивує. Кажуть, територію хочуть відібрати. Таким чином дуже часто віджимають території, по суті, для різних комерційних проєктів, для забудови і так далі. Там дуже гарне місце, там паркова зона, це дуже близько від центру, є хороші, ну, басейн, інфраструктура. Правоохоронці, крім підпалу, не виключають і версії порушення норм пожежної безпеки. Військові прокурори вже відкрили кримінальне провадження за фактом недбалого ставлення до служби в умовах воєнного стану. Якщо винуватця знайдуть, йому загрожує до 8 років в'язниці. Анастасія Старовойт, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер, Львів. У Сінгапурі тривають історичні перемови. Після першої закритої зустрічі лише за участі перекладачів Дональд Трамп та Кім Чен Ін перейшли до другого раунду переговорів. Президент США заявив, що саміт відбувається, цитую, краще, ніж хто-небудь міг очікувати. І висловив упевненість, що по завершенні перемовин сторони підпишуть документ стосовно ядерного роззброєння на Корейському півострові. Лідер Північної Кореї був стриманішим у оцінках, назвавши зустріч хорошою прелюдією до миру. І от найсвіжіша інформація із Сінгапуру. За повідомленням BBC, обидва лідери підписали спільний документ. Про що саме йдеться, наразі невідомо, але Кім Чен Ін заявив, що світ побачить серйозні зміни. Українська діаспора у США оголосить одноденне голодування на знак солідарності з Олегом Сенцовим. Відповідний лист звернення поширив Український конгресовий комітет Америки. У ньому закликали американців українського походження, таких у США 1,5 мільйони, та всіх небайдужих долучитися до акції на підтримку Сенцова. Її запланували на 13 червня, перед день старту чемпіонату світу з футболу, що відбудеться у Росії. У такий спосіб хочуть привернути увагу не лише до Олега Сенцова, а й до понад 60 українських політв'язнів, які нині перебувають у російських тюрмах. Росія не зможе повернутися до Великої Сімки, поки не припинить втручатися у справи інших країн, заявила прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей. Вона наголосила, що до виключення з клубу великих держав призвела, зокрема, і незаконна анексія Криму. Нагадаю, під час саміту Великої Сімки у Канаді Дональд Трамп закликав відновити членство у ній Росії. Решта лідерів висловилися проти. Існувала вагома причина для того, щоб Велика Вісімка стала Великою Сімкою. І ця причина – незаконна анексія Криму Росією. Тому моя відповідь, яку я виголошую публічно та у приватних бесідах, не можна починати будь-які розмови щодо відновлення Великої Вісімки за участю Росії, допоки Росія не змінить своєї поведінки. В Австрії посилили охорону федерального канцлера Себастьяна Курца та кількох міністрів через погрози у соцмережах. Такі дописи почали публікувати після того, як австрійський уряд вирішив закрити 7 мечетей в Україні. Своє рішення пояснив тим, що керівники мечетей порушують суспільні норми, які передбачають лояльне ставлення до австрійської держави та громади. Крім того, підозрюють, що вони отримують фінансування за кордону, а це незаконно. Наразі перевіряють і ще 40 імамів. У Болгарії упав військовий вертоліт. Дві людини загинуло, одна травмована. Сталося це поблизу цивільного аеропорту Пловдива на півдні країни. Вертоліт втратив керування на висоті 50 метрів. Загиблі члени екіпажу – це головний пілот та його помічник. Бортінженер перебуває у лікарні. Причини інциденту з'ясовують. У Великій Британії набирає обертів
підводний хокей. І це попри те, що професійно грати у нього почали зовсім нещодавно. Та й фізично підготовки він потребує неабиякої. Чим так приваблює цей надзвичайний вид спорту? Далі в сюжеті. 12 плавців ганяють дном басейна невелику шайбу. Усі без важкого водолазного спорядження, лише в масках і ластах, а в руках кийок. Це підводний хокей, або як його називають у Британії, октопуш. Нині цей вид спорту стає тут дедалі популярнішим. Надзвичайне фізичне навантаження. Ноги та легені просто горять. Тут 3-метрова глибина. Потрібно пірнути до самого дна, ідеально розрахувати час. А тоді піднятися назад, винурнути, підтримати свою команду, набрати повітря і знову під воду. Допомагати. Це хороший заряд адреналіну. Коли ти одна з найменших гравців у басейні, то дуже весело обходити суперників, які удвічі більші за тебе. У матчі беруть участь дві команди по 10 учасників, але грають лише шестеро. Інші стоять на бортику напоготові змінити колег. Як і у звичайному хокеї, кожна команда намагається забити опонентам гол у ворота протилежної частини басейну. Заборон щодо розміщення гравців на підводному полі немає. Вони можуть плавати усією територією басейну. Матч триває 20 або 30 хвилин. Час залежить від правил турніру. Це чудовий командний вид спорту. Тут усе залежить від учасників. Під водою ніхто не говорить між собою. Тож усе має бути сплановане ще до того, як ти пірнаєш. Це робить підводний хокей надзвичайно складним видом спорту. Грати на високому рівні теж складно. Усе відбувається за лічені секунди. Правила підводного хокею вигадали в 1950 році в приморському британському графстві Есекс. Спочатку в нього грали лише в басейні і взимку, адже в морі розважатися дайвінгом занадто холодно. Та згодом октопуш став повноцінним видом спорту. У 1980 році у Канаді провели перший чемпіонат світу з підводного хокею. А нині таких гравців професійно тренують у понад 20 країнах світу. Віталія Кушмурук, новини телеканал Інтер. Францію заливають дощі. У третині тамтешніх департаментів через повінь оголосили помаранчевий рівень небезпеки. Найбільше руйнувань у північних регіонах. У кількох населених пунктах град потрощив дахи. Церква містечка Монрем перетворилася на басейн. Рятувальники працюють у посиленому режимі. Синоптики і надалі прогнозують сильний вітер та рясні опади. У Парижі сьогодні виставлять на торги рідкісну китайську вазу 18 століття. Її виготовили для 6-го імператора династії Цинь – Цяньлуна. Представники аукціону Сотбі скажуть, лот унікальний, бо є прикладом поєднання західних художніх технік і традиційних китайських мотивів. На порцеляні зображення оленів, сосен та лелек. Усе це китайські символи здоров'я та довголіття. За унікальну вазу планують вторгувати щонайменше 700 тисяч євро. Більше новин вже о 12:00. Вам розкаже Олексій Фадіїв. Я з вами прощаюся. Гарного дня.